Вважаю, що інструменти вже у нас. Мої котлети ще ніколи мене не підводили. І байдуже, на чому їх жарить. Твою зозулю! Воно це його. Трошки пристали. Давай виб'ємо. Да. Нас голими руками не візьмеш. Через годину страва під назвою «Перемога» буде готова. Я підпалю. Тату, ви як? Живий! А от картопля ні. А! Нічого, доцю, зараз все буде. Я, знаєш, студентка на мебельній фабриці працювала. Дуню, ну поможи. Нарешті. Бери пилку. Нашу? Треба нерівні кінці обпиляти. Ти точно вмієш цим користуватись? Що його там вміть? Я зараз згорю! Коля, кидай! Кидай! Що? Не дуже виходить без мультиварки зі старими кастрюлями? Все чудово. Воно і має так горіти. Це такий рецепт. Ага, висока кухня. А у вас як справи? Ну, якщо я чесна, то не дуже. Не дуже важке завдання, якщо чесно. Ясно. У вас завдання, а у нас лихотня. Все, ми пішли перемагати. А! Поки ми не покалічились, пропоную здаватися. Ні за що. І самі ми не впораємося. Петрович! Це ж не чесно. Взагалі-то від того, що з'явиться мультиварка, виграє вся сім'я. Коля і Толя теж їдять.